Катували та змушували пройти військово-лікарську комісію. На Львівщині судитимуть двох експрацівників Самбірського ТЦК. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Чоловіків звинувачують у катуванні та незаконному утримуванні чотирьох громадян. Військовозобов'язаних били та вимагали від них пройти ВЛК. У вересні 2023 року у соцмережах оприлюднили відео, на якому двоє працівників ТЦК знущались над чоловіками. За даними слідства, обвинувачені впродовж кількох днів незаконно утримували чотирьох військовозобов'язаних, яких напередодні затримали прикордонники за спробу нелегального перетину кордону із Польщею. Факт потенційної втечі з України у час війни, мовляв, викликав агресію у працівників ТЦК. Зокрема, військовий водій центру бив чоловіків, погрожуючи зброєю, під наглядом керівника, заступника начальника одного з відділів. Наразі обвинувачені перебувають під нічним домашнім арештом. Нагадаємо, Кабмін дав право територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки працювати цілодобово під час проведення мобілізації та дії воєнного стану. Максим Турченський, телеканал НТА. Жахіття на кордоні з Польщею. Якими будуть наслідки так званого протесту фермерів? Чи не обернуться вони катастрофою як для Польщі, так і для України? Росіяни не зможуть цьогоріч захопити східні регіони України. Про це керівник ГУР Кирило Буданов розповів виданню The Wall Street Journal. Тож яких новин чекати з фронту? Усе найважливіше у четвер, 22 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.